Аринко, дивись, що це там таке? Підемо подивимось? Так! Ходім! Вау, Аринко, це маска! Візьмемо її з собою? Так! Так! Вау! Аринко, дивись, як вона світиться! Зараз я її одягну. Нічого незвичайного. Маска як маска. О! Вау! Вау! Yeah. Маска дає суперсилу! Мама, я їсти хочу! О, придумала! Ось! О! Ням-ням! Ого! О! Тримай! Ням-ням! Мамо, хочу морозиво! Давай спробуємо! Тримай! Дякую! Аринко! О! Хто це все прибирати буде? Гості з хвилини на хвилину повинні прийти. Ой-ой-ой! О, мама, маска! О, справді! Вау, клас! Фух, як гарно! І всього пройшло 30 секунд. Ні, Аринко, ти вже їла сьогодні. Багато їсти цукерок не можна. А? Це ти з допомогою маски усі цукерки взяла? Так. З цією маскою краще не жартувати. Вона нам не потрібна. Бувай-бувай, маска. А це що за маска?